Недоброго ранку, Бережок. А вас стукати не вчили? Нічого, що я тут в труселях, а? А ти не хвилюйся, ти мене не цікавиш. Навіть якби я була молодша, років на 20 і сліпа, то на тебе б не повелася. Коля де? А ви нічого не плутаєте? Це взагалі-то моя! Ну і Вікіна спальня. Що йому тут робити? Я знаю цього паразита. Коли я його шукаю, він може ховатися де завгодно. Він мені не звітує. Тому... О! Все. Петрович, дракон полетів. Пішла. Саня, оце справжня настояща дружба. Слухай, з мене Поляна. Ворог мого ворога, мій друг. О! А чого це ви ховаєтесь? Естапа готує акцію по вилученню алкоголя. Та ви що? Що? Прийшли знову на мене в труселях подивитися? Збоченка! Ти це до кого? А, Віка, ти... Та мама тут твоя ходить, не стукає. Не вихована! Ти такий сексуальний, коли ти злий. До речі, твої труселя мене збуджують. Ага. Давай, поки мама сніданок готує. Віка, тут таке діло. Віка. Тату! Я не дивлюся, доню. Я вже йду. Мене немає. Ні, у нас з ним... То що? Ми душа в душу, жили з тобою, купили квартиру, зробили в ній ремонт. І все було добре, і все було клас, поки твоя мати не приїхала до нас. Вже не віриться мені, зможу вижити чи ні. Саня! Сань, ти вдома? О, привіт. Хелло. Слухай. А ти на погоду не дивишся, коли з дому виходиш? Там зараз дощ іде. Та нас це не лякає. Ми з Янкою летимо до Барселони на уклад. Хочеш позичити гроші в мене, щоб сувеніри купити? Ні, Сань, це твоя фішка. Слухай, так. Я попрошу тебе приглянути за Себастьяном. За ким? Рибка моя, Себастьян. Назвав її в честь автогонщика Формули-1, Себастьян Феттель. Ти бачив, як він ганяє по акваріуму, як червоний Феррарі. Єгорчику, ти скоро? Так, скоро. Коротше, його треба годувати ось цим кормом один раз на добу. Запам'ятав? Угу. Все, окей. Люїш! Струнку! Я БТРа! Через КПП поза частинам на службі виніс. А зараз сховати випивку, це ж для мене розплюнути. Мої хороші. Коля, а чого це ти від мене бігаєш? Хто? Хто я бігаю? Ну я цей, я ж ремонт швидесенько хочу зробити. От і як ракета. Щось ти його робиш, а він не робиться. Коля, я попереджаю. А. Сьогодні влаштую перевірку у цій квартирі і в тій квартирі. Mm-hmm. Якщо я знайду хоч одну маленьку пляшечку, ти в мене будеш пити молоко на всі свята до кінця життя, ясно? Так точно. Галюсик, я чистий, слово офіцера. Те, що ти п'єш трьохзірковий коньяк, ще не означає, що ти офіцер. Ще трішечки. Опа! Диви. І що ми тут робимо? Якоська, Ігор поїхав до Барселони. І тепер цей п'ятизірковий готель з Максібаром наш. Чого ти радієш, якщо він здогадається, що ми тут випили? Якоська, ти пам'ятаєш, я у Єгора брав борг 3000. Ну. А поверну йому 2. Що це означає? Що ти жлоб? Ні. Що Єгор хоче гарний друг, але з дуже слабкою пам'яттю. Я не знаю. А я знав, що ти будеш вагатися. Знав. Але ж ти ще не бачила, яке тут джакузі. Яке? Пішли, покажу.
мені водолазики. Коля, Гата, ну виходь, ти що там? Здорово, Галюня, Галюнічка, зараз якраз процес іде. Я ну, не молодий вже, розумієш? Я зараз зайду, ти в мене швидко сходиш, як качка. Галюсик, секундочку. Все, Галюня, виходжу. Коля! Все. Я навіть в армії так швидко на горшок не ходив. Я тобі зараз таку армію зроблю, таку гоп-вахту влаштую. А ну кажи. Що? Кажи, де заховав пляшку? Ну де тут можна сховати пляшку? Тут же все на виду. Ну, правильно, правильно. Якщо не заховав, значить випив. А ну дихни. Ти якась сьогодні підозріла. Мабуть, якісь негаразди в твоїх серіалах тих. Навіщо мені серіали, коли мені он реального життя вистачає? Піду, може, вже, а? Ну, йди. Як круто! Ага, я тобі казав. Ой, слухай, тут навіть без води прикольно. Та це не джакузі, це якийсь ставок. Тут красів розводити можна. А ти тут як русалка. Як Аріель. Порошок? До чого тут порошок? Це русалонька з мультфільму. Ай! Ай! Треба піти, щось вдягнути таке, знаєш, гарненьке. А ти візьми свічки. Я так мріяла покупатися в джакузі зі свічками. Свічки, точно. О, Льоха, я до тебе ненадовго. Слухай, ти не пам'ятаєш, я тут з тебе заначечку десь робив, а? Пам'ятаю. А? Усюди. В одязі, під ліжком, в книжках. Ага. Та навіть в іграшках. Ага. Я навіть пам'ятаю, коли одного разу ледве не заніс твою книжку-схованку у шкільну бібліотеку. Я ж дуже надіюся, що ти мене не зділєш бабусі. Ну, навіть якщо вона тебе буде допитувати цукерками. Ну, цукерками? Ага. Не знаю. А так? Я могила. Я поки бабусю буду відволікати, а для тебе в мене буде одне надсекретне завдання. Ти усі мої скарби сюди позбирай, добре? А? Хм. Буде зроблено. Ага. І чого ти разом зі мною не служив, а? Ми з тобою стільки добрих справ зробили. Заховав заначку. Думаю, що Галя не знайде. А Галя знайде. Галя все знайде. Миша! Коля, Коля! Зараза! Що? Мене ледь серце не вискочило. Миша, Миша! Я пошуткувати. А? Де Миша? Це не Миша, це он Щур вусатий заховав заначку, а тепер мене відволікає від її пошуків. Ага. Майлібен, я взагалі можу з квартири вийти, а тобі доведеться вибачатися. А, да зараз, розбіглася. Побачимо. Ма, та можливо, тато дійсно кинув пити. Доця, ти розумієш, це просто психологічна атака. Але на мене вона не діє. Я ж все одно знайду. Все одно. О, знайшла. Здається, це твого кавалера. Алло, алло. О, так, так, вже біжу ти там. Це по роботі. А чого ти вдягнув Єгора халат? Якого Єгора? Ну, це п'ятизірковий готель, тут все безкоштовно. А, ну тоді. А ти свічки купив? Не просто купив. Я вже їх запалив. І налив повне джакузі шампанського. Ти що, здурів? Та я що, тупий чи що? Як я можу так з алкоголем? Ага. Петрович би мене вбив би. Це точно. Якуська, а ти щось сексуальне вдягла? А? Найсексуальніше.
твоє улюблене зелене. Сьогодні я буду твоєю золотою рибкою. Я виконую всі твої бажання. Рибка. Треба ж її нагодувати. Ти що, знов про рибалку думаєш? Та яку рибалку? Мені Єгор залишив ключі, щоб я годував його рибу. Ай. Ніякої романтики. Так. Сашко. А там буде ще один халатик. Жіночий. Ну, звісно. Це ж номер на двох. Давай, йди, передягайся. Слухаюсь. Король. Так, ну що, Себастьян, на, це тобі. Нагодуй мене. У Єгора геть пам'яті нема. Сашко! А йди ну сюди. Запам'ятав? Микола Петрович, ви і ваша печінка мені як рідні, але я не хочу цього робити. Треба просто зателефонувати, представитися Світланою і сказати, що тобі потрібна допомога. Вибачте, я не зможу зіграти жінку. Зараз вона зайде у кімнату до Льошки і мені капут. Нічого, будете частіше до нас заходити. Я принципово дорогу забуду до тебе. А він не зможе, а я зможу. Хто? Хто ти? Так. Дуже хочу друга врятувати. І дуже хорошого співрозмовника. Ну, гаразд. Дзвони. Але треба горло промочити чимось п'ятизірковим. Налий йому. О, ну. Галина Федоровна, це лікар з третьої міської лікарні. Ваша подруга Світлана у нас. Так, згадала тільки ваш номер. І збила машина. Двічі. Водій подумав, що це скажена собака. Ось. І, ну, так. Так. Травматологія. Угу. Чекаємо. Який лікар? Ну, треба просто було Цвіткою представитися. Яка собака? Це 100% варіант. Як кажуть, пташка в клітці. Ага. А в твоєму випадку змія в мішку. Давай. Що це за свічки? А що не так? Та це якась сходка сатаністів. Не вистачає на підлозі тільки знака диявола. Так, Віка, ти хотіла запалені свічки. Ось на тобі. Я хотіла декоративні, які створюють романтичну атмосферу, розумієш? А з цими хочеться не купатися, а хреститися вдруге. Так, Віка, до церкви було ближче бігти, ніж в магазин. От я і купив. Що тебе робити? Що? Купувати нові свічки. Декоративні, ароматизовані. А ще пелюстки. Один пакетик. Ні, краще два. А ще полуничку. Так, жінка, зупинись. Я поки оце все куплю, вже Єгор приїде. Ти хочеш незабутній романтик, а? Хочу. Ну? Ну, давай, йди швидесенько. Так, дуй за свічками! Ну, добре, добре. Зараз я все куплю, прийду і... Ого! Микола Петрович, ви що, до кінця світу готувались? Це ти просто... З галюсиком не жив. Це все заспокійливе. Бачу, мій дзвінок подіяв. Так, алкоголь врятовано, але з'явилася інша проблема. Треба це все десь заховати на пару днів, поки пошукова акція гестапо триває. В барі не можна. Бо ще якась комісія нагряне, побачить неліцензійний алкоголь та закриють бар. А, я не хочу, щоб мій храм закрили.
Добре. Я можу цей ящик від гестапо у себе заховати. Колись у війну... Діду, яку війну? Це те саме, що сметану у кота сховати. Треба якесь надійніше місце знайти. Та в мене ні одна крапля не пропаде. А ну руки прибери. Недарма я від дракона цей скарб ховав, щоб інший на нього зазіхав. А я можу розписку написати. Діду, ви спочатку ці розписки оплатіть. Та й розрахуюсь. Просто зараз деякі труднощі. Але як би не я, то ви б оцього не принесли б сюди. Так що я вимагаю на подяку. Дякую. Поки Галя не повернулася, треба надійно сховати. Ні, цю зраду неможливо пробачити. По законам воєнного часу його треба... Розстріляти? Гірше. Здати гестапо. Галина Федорівна, це ваш сусід, дід. А з вашою подругою все гаразд. Це ваш Микола вирішив пожартувати. Я на хто? Тихо, не кричіть. У мене є інформація щодо заначки, яку ви шукали. Але це за винагороду. Домовились. Операція «Дід знайшов слід» розпочалася. О! Ігор! А тебе не впізнати, схуд. А я бачу, Петрович, ви вже з роздрібу на опт перейшли. Никаюсь. Перевірка зараз. Ага, зрозуміло. А що ти там робив? Та Єгор попросив, щоб я там за рибкою його доглянув, поки він поїхав. А де Єгор? Так поїхав в Барселону на вікенд. Слухай, Саня, про рибку. Я такі місця знаю рибні. Там лящ, він на пів руки такий лящ клює. Прикольно. Але в мене зараз немає часу. Саня. Там лящ, він на пустий гачок бере. Слухайте, Петрович, не морочте мені голову. Все, я поспішаю дуже. До побачення. Все, Санечко, я не буду тебе затримувати. Да. Давай. Не дарма ж нас в армії гіпнозу вчили. А хто це забув зачинити двері? Алло, Галина Федорівна, це дід. Привіт, красуне! Та, не ображайся, всі свої. Твою дивізію, це ж можна було без свого приходити. О, я такої ще й не бачив. Нагодуй мене. Ти голова.
одна, так ми це зараз виправимо. На, їж, їж. Чи ти, може, в хазяїна свого вдалася, тобі все мало? Так я добавлю. Ну, на. Смачного. Ну, за твоє здоров'я. А що це я таке п'ю? На умивач скла схоже. Сашко? Оце зайшов, але мене і тут знайшла. Скарб забув. Доброго дня, Галина Федорівна. За що? Де ця скотина? Я знаю, де він, але я хочу домовитися. Ну, 50% від його залежів. Да хоч 100, мене алкоголь не цікавить. О, з вами приємно мати справу. Ну, то де він? Він отут. Я тебе попереджаю. Якщо його там немає, я вб'ю тебе разом із ним. Прошу вас. Ти за мною. І двері зачини, щоб ця собака не вискочила. Ну, кому я повірила? Людині, яка за пляшку горілки готова сказати, що знайома з самим папою Римським? Я ось цими очами бачив, що він зайшов сюди. То скажи мені, куди він дівся? Він же не міг крізь землю провалитися. Тай! Ось пляшка розбита. Так, і в бокалі щось налито. Рибка золота. Може, ти бачила Петровича? Мовчить. Тут написано, нагодуйте мене. Треба, то треба. Тримай. Це хто? Я не знаю. Ой, ще скажуть, що я крадійка. Ховаємося. Так, я перша. Сюди. Секунду. Коля, ти що тут робиш? Я рибку годую. Павучків шукаю. О, для зрадників місця вже немає. Ай. Віка, в тебе там все гаразд? Я думала... Я думала, що це грабіжник. Та й що, яка різниця? Це ж не наша квартира. А якби він посягнув на найголовніше? На що? Так, хто розбив моє бухло? Єгор! Ось де ці алканасти. А ти що тут робиш, а? Ага. У своїй хаті? На літак запізнилися. А ви, я так бачу, тим часом тут таку вечірку круту влаштували. Та скільки ми там пляшечку шампанського. Єгор, я... Віко, чого ти в моєму халаті? Що взагалі тут відбувається? Я зараз все поясню. Ми прийшли готувати рибку. Годувати рибку. Так. А тут дід. Саня, в мене ж не акула. Вона ж не їсть людей. Та ні. Я думала, що це грабіжник. Я його вдарила. Ну добре, потім будемо розбиратись, хто кого вдарив, а хто що випив. А поки беріть за руки, за ноги. А навіщо? Вікно викинемо. Радикально. Та на ліжко перенесемо. Ну, даємо, блін. Ну ось бачиш, живий, все нормально. Ой, слава Богу, я б собі ніколи це не пробачила б. Слухайте, а може йому штучне дихання зробити, а? Рот в рот. Є бажаючі? Фу! Я так і думав.
Галюся, може, будемо вилазити? Я вже не можу. Пісять хочу. Коля, потерпи. Зараз всі розійдеться. І ми виліземо. Я зараз у штани надзюрю. Дзюрю штани, ти би сказала. Ти як хочеш, я поліз. Коля! Всім привіт. Петрович? З Гришка потім поговоримо мені в туалет. Це вже якась казка-рукавичка виходить. А може там ще хтось є? Так. Здрасте. Мама! Мама, всім привіт. Дайте вгадаю, ви годували рибку? Ага. Ні. Давайте потім з'ясуємо, як ми всі тут опинилися. Ага. Давайте допоможемо діду. Та що йому там допомагати? Давай неси стакан води, я його швидко приведу до тями. Я Миколу свого так завжди до тями привожу. Бідний Петрович. Дивно, а на Колю завжди спрацьовує. Ой. Видно, ти його добряче ударила по голові, так? Ахтунг! Ахтунг! Я знаю, як його поставити на ноги. Я. Хвилиночку. Я знав, що в раю наливають, а мені ніхто не вірив. Дід, рай зачиняється. Давай на вихід. А я казав, що моя горілочка будь-кого з того світу поверне. Ти чого? Він вже отямився. Себастьян помер. А хто годував рибку? Саня, а ти чого руку не піднімаєш? А я його взагалі перший раз бачу. Я двічі годував. Бар, село, на. Дякую. Ось бачиш, Янка, якщо ми не летимо в Барселону, значить Барселона летить до нас. Що там ще у цих іспанців є? Томатіна! Це що таке? Бій помідорами. Він проходить на центральній вулиці міста. Та ні, це вже без мене. Якщо кидатись зеленими та твердими, то я згоден. Тільки щоб мама була в іншій команді. Саш. Не дочекайся. Давайте, вибирайте самі зброю. Огірки чи морква? Я вже обрала. О. Так, відставити томатину. Я придумав щось краще. Іспанська коріда. Клас. Ну, це коли бики бігають по вулицях. Віка, знімай цю червону ганчірку, а ви, мама, залишайте на собі. Єгор, чого ти так дивишся на мене? Бики на червоне кидаються! Сашко, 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 я хотіла з тобою поговорити. Давай, швиденько, бо в мене зараз дуже важливий матч. Це все тобі? А що? Думаєш, замало? Я в перерві ще раз бігаю. А якщо ти все це вип'єш, то ти вже не добіжиш. Я хотіла увіковічнити наше кохання. Вікусь, якщо ти хочеш взяти іпотеку, то вже запізно. Квартира наша, і нам тут вічно доведеться терпіти твою маму! Ні, я хотіла зробити зліпок з наших рук. Прикольно. О, моя подружка так зробила, і це так романтично, так красиво. Молодець. Мене хтось кликав, зятьок. Так, мамо, обираємо вам пам'ятник. Ви, до речі, який камінь полюбляєте, мармур чи гранит? Саша, це він шуткує, не ображайся. Ні. А я на хворих не ображаюся. А ще раз так пожартуєш, то пам'ятник будемо обирати тобі. Так що? З
Слухай, а ми можемо ще один зліпок зробити, щоб увіковічнити мою любов до твоєї мами? Який зліпок? Та ну, Саш! Так що, я серйозно. Ну. Якщо ми зробимо цей зліпок, тоді на вихідних замість шопінгу я тебе відпущу на рибалку. Ну, не знаю, це ж треба їхати. На нічну. Так, а чого ж ти мовчала? Давай зробимо, звичайно. А чому тільки рук? Давай зробимо зліпок ніг, пуза мого. Можемо ще дечого. Ти дечого не відморозь собі там, на рибалці. Так що я замовляю, ага. Що я можу там відморозити літом? Так, ну давайте, хлопці, не підкачай. А де моя обручка? Саня, від кого завгодно, але від тебе я такого не чекав. Зрадник. Чого це я зрадник? Ти ще скажи, що не по завданню Галині Федорівні ти мої заначки шукаєш. Петрович! Та мене катувати будуть. Мені під нігті будуть голки засовувати. Я ніколи не перейду на темну сторону сили. Ніколи! Молодець. Оце наша порода, Саня, ти мені як син. А що ти шукаєш тоді? О! Чого? Обручку десь загубив. Обручку? Так. Саня, ти був класним зятем. Дуже жалко, що недовго. Петрович, от ви вмієте підтримати. Саня, я серйозно. Ну, втрата каблучки. Що може бути гірше? От, дивись, у мене два шрами. Дивись, тут і тут. Перший – це коли мене танковим снарядом зачепило. Яким танковим снарядом? Петрович, ви все життя на складі прослужили. Ну, все правильно. Він з цього, зі стележу скотився. Угу. Контузія була. А другий – оцей, буквою «Г». Оцей. Я на все життя запам'ятав. Ага, буквою «Г». Угу. То, може, це вас гаргона? Ще почує, Санечка. А знаєш за що? За те, що згубив каблучку. Так що, Санечка, тобі капець. Жінки цього не прощають. Так, Петрович, по-перше, каблучку я не загубив, угу, а не пам'ятаю, куди поклав. Угу. А по-друге, моя Віка – це не ваша «Г», Лина Федорівна. Санечка, я б не був би таким впевненим. Так що зі своїм Спініним улюбленим можеш попрощатися. Зі Спінінгом? Стоять! Кругом! Значить так, Колечка, ага, поїдеш через годинку у газконтору і домовися за встановлення лічильника. Так точно їхати! Галюся, яка газконтора? Ну ти ж знаєш, що я ненавиджу всі ці організації. Була б моя воля, я б всіх до стінки поставив із кулемета. Двічі повбивав. Тут я з тобою погоджуюся, але нічого не поробиш, треба їхати. Ага. Там просто треба передати он, пакетик з цукерочками і конячком. З цукерочками? Галюсик, я... Товариш головнокомандуючий! Готовий відрядження! Точно. Щось Галюня не подумала. Що? Ти і коньяк. Якщо ти з ним поїдеш, то коньяк більше ніколи не побачить. Ні газконтора, ні я. Відвезу сама. Ага. Галюсі, дай руці, дай. Слухай, я змотаюся. Ну, а ти посидиш на дивані. Подивися телевізор, свій улюблений серіал, там, ну, клас. А я... Я сказала сама, значить сама, що не ясно? Все ясно, так точно, товариш головнокомандуючий. А ввечері приїду і перевірю, що ти там наклав.
як у плитку, яким боком. А я вже, Галюся, ніяких перевірок не боюся. Головно, командуючу перевірку. Ну, ти добре. Значить, що таке гоп-вахта, знаєш. Так точно. Все, пішла, опудрю носи. Ух ти ж моя малесенька, ух ти ж моя гарне си... А їм там все одно, що пити у тій газовій проклятій конторі. А у солдата вихідний пропадає. Отак, Галюсик. А потім перевірочку. Кроком руш. Єгор, я вже втомилася. Та ти ще 5 хвилин не чекала. Я тебе по 2 години чекаю. Єгор. Яна, що за цирк? Ян, слухай, може не треба на машині? Ну, може ти, як завжди, будеш їздити поруч зі мною або на таксі, а? Що? А хто мені казав, боже, як це буде круто, коли ти будеш забирати мене п'яного з бару? Ну, я був тоді п'яний, реально, в говно. А зараз мені стрьомно. Так, хто мені купував права? От ти зі мною будеш їздити. Так, все, знімай свій шолом і пішли. Ян, він не знімається. Єгоре! Сашко, я вже замовила наш набір, і ми ввечері зможемо зробити зліпок. Круто, клас. Прикольно. А що ти ховаєш? Де? Тут. Нічого я не ховаю. Покажи руки. Ну от. Другу руку покажи. Ти що, у мене двір? А, ну так. Ну, от. А це що таке? Це? А? Рукавичку надягнув. А для чого? Я прибираю тут. Ти? У нас брудно так, це капець. Ти прибираєш? Так, а що? Просто я останній раз бачила, коли ти прибирав. Я взагалі не бачила, щоб ти прибирав. Ну, Вікусь, як то кажуть, в житті треба зробити все. От я і почав. От так. Сонце ще не сіло, а воно вже буль-буль і на четвереньках. Ма, він прибирає. То бережок? А, він що, накосячив? Чи може струс мозку? Єдиний раз, коли я накосячив, це коли дозволив вам тут з нами жити. Слухай ти, майдадир. Ну, якщо ти вже прибираєш, то прибирай як слід. Як в армії, щоб можна було суп з підлоги їсти. Он зверху, на шафі, пил витри. У Олексійчика під кроватю пройдися. Ой, ой, і у нас спальні. І пиво прибери. Ага. Прибери. Спальні. Точно, спальні. О, ти
Дуже добре, Бережок, дуже добре. Але у такій позі мене потрібно зустрічати. Проводжати можна стоячи. Не дочекаєтесь! А що тут трапилось? Ну, видно, Бережок вирішив мені у капці надзюрити замість кота. Ні! Я взуття вирішив почистити. О, яка прекрасна ідея. Слухай, то почисти і мені, бо я йду в газконтору, а в брудному взутті воно якось не дуже. Ти не злись. Ти ж сам викликався. Давай-давай. Не дивіться на мене так. Женечка, Женюсику, а ти знаєш, що ми відповідальні за тих, кого доручили? Як у вас це виходить? Це вже тисячна причина, чого я вам маю налити. І тільки за сьогодні тисячна. Будь ласка, все віддам. Останній раз. Все віддам. Не встиг зайти, а чарочка вже готова. Дякую. Ну, а що? Що? Петрович, не нагліть, це моє. Ай, Жадюга, я ще хотів його коньячком пригостити. Ну, тоді. Ага. Ну, друже. Ой. А, Женечка, дай йому чарку. У нас зі своїм не можна. Жень, я в ці стіни вже стільки грошенят приніс, що це для мене як другий дім. А в своєму домі я роблю все, що захочу. Отак. Все, що захоче Галя. От нафіга настрій псувати, а? Все. Мовчу. Чарку, бармен. Привіт. Як це тобі все сказати? Я там трохи накосячив і тебе можуть зламати. Кого я обманюю? Тебе точно зламають. Але я не дозволю це зробити якимось поганцям. Я тебе сам зламаю. Вибач, друже. Не можу зламати тебе, коханий. Пробач мене, пробач. Ні, все буде гаразд. Я тебе врятую. Я тебе заховаю. У Петровича. Петрович мені допоможе. Я ж йому допомагав. Петрович! О! А де шпатель? Санечка, а я з того разу, як лихосячив перед Галюсиком, так я, ну, поприбирав з хати всі колючі, ріжучі предмети, щоб вона так, ну, ненароком мене не травмувала. Зрозуміло. А ти це, ну, рукою спробуй. Ну, якщо не важко. А, рукою, Саня, рукою. Та ні, не важко. Точно. Обручка в цементі. Ти врятував. Петрович, ну що ти робиш? Що? Так не можна. Прикмета. Посваримось. Ну. Закінчився на самому цікавому місці. Скільки зміг? От піде Галя у водоканал, буде більше. Налий мені 50 віскі. Ні, давай 100. Ой, Ігор, я тебе таки бачив останній раз, коли тебе затоплював. Зараз все набагато гірше. Янка почала вчитись водити машину. Якби у мене було волосся, воно було б сивим. Дякую. А я знаю, що робити. Що?
Треба, щоб Яна збила людину. Ну, начебто. А ну, налий ще 100. Ну, це ідея класна, але ж це потрібен якийсь каскадер. Де я його візьму? До ваших послуг. Ти каскадер? Я одного разу з 6-го поверху випав. Так жодної подряпини. Янка так водить, що там больніше буде, ніж з 6-го поверху випасти. Ну, я ж буду під анестезією. Яка машина? Джип. Блін, ну іншого плану немає. Добре, налий цьому каскадеру. О! Єгор, а вам свідок потрібен? Без свідка ніяк. Угу. Ну добре, налий цьому свідку також. Алло, слухайте, Петрович, а де той цемент, який я зранку замісив? А, так я ж йому вранці плитку у ванні поклав. Ага. А наша тобі? Ти що, допомогти мені хочеш? Так, хочу допомогти. Хто ж, як не я? Краще нехай Галина його вб'є, ніж мене Віка. Я ще дуже молодий, а він вже пожив. Я просто їхала, він бринув мені прямо під колеса, я його навіть не бачила. Звісно, ти ж в цей момент малювала собі губи. Мене тепер посадять. Життя покаже. Свідків тільки Петрович. Ага. Давай, давай, відчиняй вже. Відчиняю. Ай, йо-моє. Що, знову нажрався? Я його вбила, йому капець. Ага. Ну, тоді, дід, скоро побачимось. Що, Саня, не знайшов обручку? Давай, відчиняй вже. Потім свою Санта-Барбару скінчіть. Давай. Сашко, а чого ти такий брудний? Я... І взагалі в тебе такий вид засмучений. Щось трапилось? Вікусь, я хотів тобі дещо сказати. Сказати? Так. Кажи. А що ти робиш? Ну, якщо відбивні. Давай я тобі допоможу. Давай. Давай, дякую. Та нема за що. Так що ти там хотів сказати? На що ти сковорідку взяла? Ну, смажити відбивні. Давай я, давай, давай я тобі допоможу. Дуже дякую. Та нема за що. Тоді я зіб'ю яйця. Яйця? На що яйця? Які є? А, ці. Так що ти там хотів сказати? Я? Ага. Розумієш? Ой, ти, мабуть, привезли гіпс. Гіпс. Клятий гіпс. Точно. Гіпс. Сашко! Дай, ти що, вона гаряча! Все. Здох. Єгор, у тебе є цемент? Чи я збігаю, що тесенько принесу? Не, навіщо? Ну як, ноги в цемент і на дно кар'єру. Чи ти, може, в тюрму хочеш? Слухай, я думаю, може, краще його болгаркою розчленити, а потім по пакетах і до лісу вивезти. Ага, давай.
Дякую, мужики, дякую. Ну, як вам робота каскадера? 5 балів. Ти свої бали залиш для його льошки. А моя робота в літрах вимірюється. А, зрозумів. Не питання, дід. Слухай, Янка більше ніколи за кермо не сяде. Навіть за трьохколісний велосипед. Вибачайте. Слухаю, Галюсик, я зараз піднімаюся. Ох, все, мужики, погнав роботу здавати. Плитку поклав на 5 з плюсом. Давай, давай. Каскадер. Ну що, дід, тримай. Заслужив. Дякую, дякую. Ну, не чокайся. Слухай, Вікусь, а може ти теж руку собі обпечеш? А краще ні, зламаєш. І тоді б ми змогли увіковічнити нашу з тобою любов. Ти хоча б в коробочку загляни. Ну що там? Сумка? Так. Це та сумка, яка коштує усі гроші світу? Ти казала, що ти не будеш її купувати. От я знала, що в тебе буде отака реакція. Тому тобі теж приготувала подаруночок. А, ну зрозуміло. Тобі он яка коробка, а мені малий. Ну ти що, не хочеш подивитися коробочку? Що там? Це те, про що я думаю? Це те, що ти шукав весь день. Тому що загубив. Це твоя обручка. Ти так від мене це класно приховував. Віка, ну вибач мене, будь ласка. Я б злякався. Я думав, ти зламаєш мій спінінг. Я навіть вже з ним попрощався. А сумочку ми залишимо? Ну, добре. Тоді і спінінг теж залишаємо. І спінінг? Так. Клас. Ти що, реально обпік руку? Я думала, ти знов збрехав. Віка, я тобі ніколи не брешу. Наливай. Ну, ти хочеш історію до кінця дослухати? Звичайно, хочу. Угу. Так. На чому я зупинився? Ну, на тому, що Яна збила вас на швидкості 300 км на годину. А поруч стоять люди з відкритим ротом. Під'їхала поліція. А я лечу. 3 рази. Перекрутився. Все життя перед очима пролетіло. СССР. Сталін, бар. І потім об землю. Це добре, що у нас асфальт погано роблять. Вскочив і біжу. Куди? А? Куди біжу? На лови. Коли вже ця історія закінчиться? Думаю, грам через 400. Слухай, щось я не зрозуміла. А як дід прийшов до тями? Ну, як-як. Спочатку я йому запропонував гроші, він ніяк. А потім, коли болгарку включили, він як підірветься. Слухай, я тобі обіцяю, більше ніколи не сяду за кермо. Ну, ось і добре. Бо безпека, перш за все. Будеш тепер їздити на метро.
Яна, метро, це дуже смішно. Я буду їздити з водієм. Я навіть його вже обрала. От дивись, це вже ж дороговато, але безпека перш за все. Ото. Галюсик, ну як тобі плиточка? Ти знаєш, Коля, ти молодець. Ти непогано це придумав. Розтрощити плитку, розкидати по всій квартирі, щоб мозаїка вийшла. Ти що це зробила? Ти ж мені серце розбила. Я? Ти що, взагалі з глузду з'їхав? Єдине, що я можу розбити, так це свої надії об твою байдужість. Цей ремонт можна було вже 10 разів закінчити! Якби не дзвінок, я б тебе вбила! Саня! Ух, ти ж Юда! Алло! Доброго дня, Марія Степанівна! Я маю надію, ви нам допоможете. Також маю надію, що коньячок вам також сподобався. Яка Олія? Вибачте, я вас перенаберу. Вибачте. Коля! Це ти правильно зробив, що ти втік, бо зараз мозаїку я буду робити з тебе.